другій сесії Смілянської міської ради депутати прийняли рішення щодо утворення постійних комісій міської ради. Більшістю голосів вони затвердили персональний та чисельний склад 5 комісій. Постійну комісію Смілянської міської ради з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, розвитку підприємництва, захисту прав споживачів, комунальної власності очолила Юлія Любченко. До складу увійшли також Валентина Далібожик, Віктор Дорошенко, Юрій Кридзинський, Віктор Лихолай, Валерій Молостяк, Богдан Поліщук. Постійну комісію Смілянської міськради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування очолила Людмила Бандурко. До складу увійшли Ярослав Березань, Роман Груша, Сергій Зайцев, Віктор Овчаренко, Олександр Озірський, Анатолій Стригун. Постійну комісію Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства очолив Максим Глущенко. До складу увійшли Олег Книж, Роман Косенко, Олександр Ніколаєв, Наталія Овчаренко, Олександр Пархоменко, Микола Якушенко. Постійну комісію Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, засобів масової інформації очолила Мар'яна Криворучко. До складу увійшли Софія Гнідає, Іоланта Дякон, Микола Стуженко, Рамазан Таїбов. Постійну комісію Смілянської міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції, надзвичайних ситуацій очолила Марина Федоренко. До складу увійшли Іван Далібожак, Богдан Дубовський, Тетяна Карло, Оксана Сілко, Олександр Ткаченко, Валерій Тригубов.